Російські загарбники продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали щонайменше 18 населених пунктів. Козача Лопань, Гранів, Стариця, Плетенівка, Землянки, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаудари по Синьківці, Подолах, Куп'янсько-Вузловому, Степовій, Новоселівці. Неодноразово ворог завдавав ударів по місту Вовчанськ. Внаслідок влучання у комунальне підприємство виникла пожежа. Пошкоджено приватний будинок. У місті Куп'янську та Куп'янську-Вузловому в результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки. О 16:00 внаслідок обстрілу у селі Шайківки Ізюмського району поранений 61-річний цивільний чоловік. Госпіталізований з вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу. 22 листопада о півдні російські війська здійснили черговий обстріл по місту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Внаслідок влучання снарядів сталося декілька осередків займання на території місцевого комунального підприємства. Загальна площа пожежі склала близько 120 квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини. О пів на 14-ту вдалося загасити пожежу. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Разом з цим рятувальники цієї частини проводили перевірку враженого ворогом приватного домоволодіння у місті Вовчанську. Виявлені пошкодження вікон, даху та стін. Постраждалих немає. О 17:10 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в вантажному автомобілі, що загорівся під час руху. Подія сталася на 2-му кілометрі траси Харків-Красноград-Перещепіно. До місця події направили два оперативні відділення 48-ї державної пожежно-рятувальної частини з міста Люботин. На момент прибуття вогнеборців горіла вантажівка на площі близько 30 квадратних метрів. О пів на 18-ту пожежу вдалося локалізувати та о пів на 19-ту повністю ліквідувати. Причина виникнення пожежі встановлюється. Постраждалих немає. О 19-ті на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Прудянка Дергачівської громади. Вона виникла у приватному житловому будинку. До місця виклику прибули рятувальники 63-го державного пожежно-рятувального посту та 53-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття площа пожежі склала 30 квадратних метрів. В її осередку рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка 1976 року народження. Вогнеборці приборкали вогонь о 22-й. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі могло стати необережне поводження з вогнем або порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації твердопаливної печі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, ворог провів штурмові дії в околицях Синьківки, на північному сході Петропавлівки та Іванівки, де ЗСУ відбили 12 атак. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків, новини.